на першому продовжується, просто зараз. Друзі в нас на зв'язку будуть гості. Це воєнний експерт. Але перед тим пропонують дізнатися найактуальніші новини на цю годину. Є інформація про те, що збройні сили України звільнили від російських окупантів Солоруська, Лозована, Харківщині. Про це повідомляє командування сухопутних військ збройних сил України на своїй сторінці у Фейсбук. Далі їхня прямомова Пряма мова село штурмового підрозділу головного управління розвідки Міністерства оборони України під керівництвом командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сарського звільнено від окупантів село Руська Лозова на Харківщині. Наразі воно повністю під контролем збройних сил України. Це стратегічно важливий населений пункт, що знаходиться на автомобільній трасі Харків-Білгород. Саме з цього передмістя, в часи окупації, ворог вів прицільний вогонь. По цивільній інфраструктурі та житловим масивам Харкова щось. Ми ми пишаємося нашими збройними силами України, нашими бійцями, і сподіваюсь, сподіваємося, що дивлячись на те, що був це стратегічно важливий населений пункт, з якого і велися обстріли Харківщини, Харкова, що їх стане менше, а в ідеальне в ідеальній ситуації, щоб взагалі їх більше не було. Ну і до інших новин другі. так безумовно. Одна із найголовніших новин вчорашнього дня, але ж вона буде актуальна у найближчі, на можливо, навіть кілька місяців і півроку. Це те, що Палата представників американського конгресу напередодні остаточно схвалила законопроект про програму лендлізу для України. А цей документ спростить процедуру постачання американського зброєння. Україні цю новину напередодні дуже багато патріотів, де і взагалі більшість пересічних українців сприйняли як вже стовідсоткову перемогу над російськими окупантами, тому що та кількість зброї, яка буде нам необхідна, ми отримуємо у повному обсязі. Важливо відзначити, що переважна більшість американських конгресменів підтримала цей законопроект 417 членів Конгресу. Проти було лише 10. Примітно також, що ці 10 конгресменів – це республіканці. Закон про ленд-ліз для України дає президенту США Джо Байдену розширені повноваження друзі щодо надання Україні в оренду або іншим способом, наприклад, за умови відкладеної оплати коштів для оборони від російської агресії, серед іншого, йдеться про озброєння, транспортні засоби, продовольство і медикаменти. і. На підтримку цього документа ще 7 квітня одноголосно проголосував американський сенат, і цей документ набуде чинності після того, як його підпише президент США Джо Байден. Сподіватимемось, що це станеться найближчим часом. Ну і просто зараз про лендліз не тільки поспілкуємося з нашим воєнним експертом Олегом Ждановим. Олеже, вітаємо вас. Вітаю вас. Вітаємо вас. Давайте розпочнемо з лендлізу. Це ну фактично таке історичне рішення. Так, чекаємо ще ем, узгоди від президента Сполучених Штатів. Тим не менш, як ви гадаєте, як швидко за який час ми вже можемо отримати так, першу зброю за лендлізом? Ну, ви знаєте, я скажу так, що е, фактично, на мій погляд, мож, можливий такий варіант, що ленд-ліз вже оформлюють заднім, заднім числом. Тобі ж навіть та пом помощь, допомога, яка сьогодні йде в Україну, е, я думаю, що деякі зразки озброєння можуть в, потім попасти під е, дію цього ленд-лізу. Оця конференція, яка була проведена, ну скоріш за все, вона вирішувала організаційні питання, які тепер буде перетворювати в життя координаційний штаб, який був створений буквально на наступний день після самої конференції. А далі лендліз тільки легалізує ці поставки і поставить їх на якийсь договірний рівень, щоб вони були вже плановими і організованими. Ці поставки озброєння будуть виключно від Сполучених Штатів Америки або нам зброю надаватимуть і американські союзники. Я думаю, що всі країни-учасники, кожна з них буде приймати участь в цих поставках, ну хто, хто чого може. Для цього і координаційний, координаційна рада була створена для того, щоб визначити, щоб не було приросі. А чогось менше. І а, хтось надасть важке озброєння, хтось надасть набої, це вже вони будуть вирішувати там у себе всередині. Наше тепер завдання погодити перелік озброєння зі Сполученими Штатами, я думаю, ми це вже зробили, і а, скласти план поставок від Сполучених Штатів Америки Вони наш головний постачальник цього озброєння. Скажіть, як ви вважаєте, чи можна розраховувати на те, що Україна буде отримувати більш сучасну зброю, а не розробку колишніх радянських військових елементів? Так, що це буде сучасна, потужна зброя, завдяки якій ми зможемо ефективно йти у контрнаступ? Ну, думаю, що так, да. для того і приймали не для того, щоб розширити в тому числі номенклатуру з озброєння і техніки, які нам будуть постачатися. Ну скажу так, що є е, е, ті зразки, які ми сьогодні отримуємо в рамках допомоги. Uh, не зважаючи на те, що вони там не сьогодні зійшли з конвеєра заводу, вони за тактико технічними характери, характеристиками за своїми якостями набагато ліпші тих зразків, які є сьогодні у нас uh, на озброєнні в збройних силах. Олеже, давайте зараз, мабуть, по напрямках пройдемося деяка ситуація. Ми знаходимося наразі в Одесі, і в нас такий зараз період. Так ми всі очікуємо того, що 2 травня це така непроста дата. Ми всі знаємо. Сподіваємося, що буде комендантська доба. Тим не менш багато людей виїжджають з міста, особливо після провокації в так званій окупованій території. Молдови, Придністров'я. І так, ну, тобто різні тут питання, але головне, чи варто нам, саме нашому регіону, Одеському, ну і півдню загалом України, чого очікувати від Придністров'я? Чи варто боятися? і ну, чим, чим взагалі це нам загрожує? Чого очікувати, як вважаєте? Ну, як кажуть в Одесі, тільки потерпають нерви. Трохи. Справа у тому, що о, група військ в о, вона не несе такої великої воєнної загрози. Вона потребує суттєвої підтримки для того, щоб стати якимось такі, бойовою одиницею, здатною виконувати о, якісь бойові завда... о, завдання. Тому на сьогоднішній день ми контролюємо ситуацію з боку Придністров'я і це більше демонстративні дії, щоб ми начебто, о, і почали перекидувати. А війська на одеський напрямок, що що вони несуть нам загрозу, тому ми будемо пильно спостерігати за за цими подіями. І я думаю, що збройні сили не просто не допустять будь-якого втручання з боку Приднестров'я, де й росіянами це роз, це розуміє. До речі, на сьогоднішній день у них є ворог, з яким би вони могли потягатися. Це Мова на сьогоднішній день збройні сили Молдови, я думаю, менш боєготові російські війська у самому Приднестрові і саме Молдові треба задумати свою безпеку і про ту ситуацію, яка склалася на землі, якщо говорити про окуповану Херсонщину, так, яка ну також знаходиться на півдні України, чи є в нас шанси? А, тобто, ну зрозуміло, що потрібно там озброєння для контрнаступу. Але як вважаєте, чи вистачить сил нам звільнити Херсонщину, зробити її знову українською? Ну для цього треба переозброїти збройні сили і підготувати їх для ведення контрнаступальних дій. Що ми будемо робити після того, як почнемо отримувати озброєння в той кількості, яка нам на сьогоднішній день буде необхідна. А, так що а, так що давайте поки що завершимо оборонну операцію на сьогоднішній день там а, доволі важка важка важке становище і нам на треба ще вистояти на донбасі а вже потім будемо розмірковувати про контрнаступ і наші можливості в контрнаступі Добре, якщо говорити про а, оборону, так Харківська область, окупований Ізюм. Також ворог намагається просунутися і у Запорізькій області. А, як бути цим регіонам? Ну, скажу так: що і Харків, і Запоріжжя, і Херсон це все відволікаючі удари. Для того щоб сковати збройні сили і розтягнути їх на декілька напрямків. Головний удар зосереджений на Донбасі. На це намагання оточити нашого нашого групу в зоні операції об'єднаних сил і вийти на кордони адміністративних на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Їх піджимають. Терміни політичного керівництва Росії, які чітко поставили дедлайн, наше завдання поламати ці плани і вистояти, і всі зусилля, реальні зусилля російських військ, будуть зосереджені саме на Донецькому напрямку. Ну, ось до речі, щодо Донецького напрямку, так деякі ваші колеги і політики кажуть про те, що війна на сході нашої України – це війна важкої артилерії. І Україна наразі використовує 152 мм гармати, боєзапас до яких у нас ну, обмежений, і замістити його поставками з заходу буде важко, оскільки у країнах НАТО, наприклад, розповсюджений стандарт стандарт 155 мм. зараз партнери наші передають Україні саме 155 мм ствольну артилерію і боєприпаси до неї. Як вважаєте, наскільки це може бути зроблено швидко швидко? І чи є якісь перепони для доставки цих засобів враження на передову на Донбасі, аби докорінно змінити там військову ситуацію? Ну, я думаю, що о, навряд чи сьогодні сьогоднішні поставки по можливості о, да, будуть доставлятися до міст бойових дій. Ви не забувайте, що треба ще навчити розрахунки працювати на цих гарматах і на цій бронетехніці. Не можна просто так взяти, кинути, і люди не будуть знати, їх, як їх використовувати. Тому я думаю, що частково те, що ми будемо опановувати, ми будемо застосовувати в оборонні операції. А те, що треба треб, буде потребувати більшого часу для на, навчання розрахунків, ми вже будемо використовувати пізніше. А, а, а спочатку будемо отримувати. Тому е, я не думаю, що на сьогоднішній день ми можемо докорінно вплинути на е, хід оборонної операції. І я думаю, будемо, е, зазвичай буде, е, точніше, е, скоріш за все, будемо її проводити в тих. Е, стимулі, Тим озброєнням, яке у нас є на сьогоднішній день, якщо говорити про Маріуполь, який досі героїчно тримається, так незважаючи на те, що і Морпіхи, і полк АЗОВ продовжують тримати оборону. В самому серці Маріуполя на Азовсталі, так міністр оборони РФ Шойгу вже заявив, що там Маріуполь взяли, і в саме цей же час почалося перекидання військ РФ та так званої ДНР на інші участки фронту. Є, є навіть відео публікують, так. І про що це може свідчити? Як взагалі можна говорити про те, що місто сьогодні захоплене, не захоплене? Якщо а, і, і, на Азовсталі так. Продовжують знаходитися наші захисники, цивільні люди, і, і боронити ось саме на цьому металургічному заводі місто Маріуполь? Ну, скажу так, що місто не захоплено, навіть по військовим нормам, якщо є очаги спротиву, то ну, воно не рахується захопленим. А у нас ми контролюємо навіть не просто очаги спротиву, ми контролюємо частину місця. Як мінімум, там третину третину і четвертину міста, ми контролюємо те що, те, що вони знімають частину військ, говорить про скрутну, скрутне становище з резервами, і вони їх перекидають на інші напрямки. Що стосується ситуації, взагалі, то вони на сьогоднішній день, наскільки я розумію, вони взяли периметр під контроль. Активних штурмових дій вони не проводять, зато посилили авіаційні удари і, а, артилерійські, і артилерійські удари. Тобі ж там іде постійне бомбардування і обстріли самої території завода. Фактично, вони на працюють на виснаження, на виснаження наших бійців, на виснаження цивільних, які е, знаходяться на території заводу. Ну, подивимось, сьогодні там, начебто, анонсували. Що ООН повинна втрутитися в ситуацію в плані евакуації цивільних осіб з території заводу «Азовсталь». Подивимося, як це буде, як це спрацює, наскільки ООН має можливості або ну навіть не так скажу. Скажу наскільки ООН на сьогоднішній день жива організація? Чи вона все ж таки номінальна і вже на на сьогоднішній день не на що не здатна? Ну, так, особливо після вчорашнього обстрілу Києва, так ну, а ну да, такий говорити... привіт генеральному секретарю в да, вигляді двох ракет. Що він аж до речі, не зовсім так уже далеко від е... Печерських пагорбів е... був вибух ра... цих ракет. Якщо говорити, до речі, про ракети, про ракетні обстріли, ми тут вже з вами говорили, що ну там близько двох тижнів тому, що все, чого залишається там чекати, очікувати, готуватися українцям, які сьогодні залишаються в більш-менш мирних містах. Це ракетні обстріли, і так і сталося. Одеса, 23 квітня, після міста Кременчук. Так, вчора це Київ, і, тобто ракетні обстріли вони продовжуються. Вони кожного дня. До чого що ми зараз можемо сказати? Можливо, для того, щоб заспокоїти. тому що знаєте, коли інформований, то нібито ну якби трошки легше стає морально. До чого зараз готуватися? Тобто ракетні обстріли. Чи, можливо, там окупація якихось міст, тому що у нас там навіть в Одеському регіоні? так, Зрозуміло, що тут і офіційна інформація іноді не допомагає, тому що люди там, Боже, отей Придністров'я, все там зайдуть в місто, окупують, міст підірвали. Зараз ще один міст підірвуть в маяках і все, місто окупують. Зрозуміло, що це все. Нерви, паніка і так далі. Але до чого готуватися, все ж таки, українцям. Це ракетні обстріли, чи, можливо, щось гірше, мабуть? Ні, я думаю, що це в основному це буде ракетні обстріли. А, ну, по, у всякразі Одеському регіону це ракетні обстріли. І навіть сьогоднішній день а, обстріли з корабельної артилерії, вони унеможливлені тим, тим, що. Ескадра не може підійти на дальність стрільби артилерії е, до до нашого берега. Тому ракети, Да це е, ну і це буде нас до аж до самого кінця війни. На жаль, у них ракет дуже багато і вони будуть обстрілювати. Інтенсивність обстрілів буде залежати від ситуації на фронті. Якщо е, вони, не, вони не або будуть готуватися провести якісь там. Масштабні заходи, то обстріли будуть посилюватися. Ну, це зазвичай практика ведення війни. І або якщо навпаки, в них будуть невдачі, все одно будуть вони можуть перекинути там основну частину на обстріли. От. Тому, і і, і і, і до речі, для, ну, допустимо для Одеси вже обстрілів ракетних ескандерами Фактично не буде. Вони не достають до, до Одеси на сьогоднішній день, а тільки калібри можуть долетіти до Одеського регіону і до середини країни. А в Іскандери з дальністю 500 кілометрів для них калібри вже не, не залишилось, фактично, і вони не пускають останнім часом калібри з комплексів Іскандер. Тому, тому залишається тільки от морське, морське базування і базування на підводних човнах. Ну і тим більше, що росіяни вони хизуються запусками тих самих калібрів із підводних човнів, що базуються у чорному морі. Не можемо вас не спитати про 2 травня дату для Одеси, ну дуже значущу і не тільки для Одеси і Одеситів. А так само ця дата має якесь і своє сакральне значення і для. Керівництво Російської Федерації, бо ми як пам'ятаємо, 24 лютого Путін перед під час промови щодо початку спеціальної воєнної операції, за його словами, на території України він згадував Одесу і е, погрожував помститися за події, які відбувалися тут, з точки зору е, військових подій. Е, 2 травня незабаром кілька днів до нього залишилося. Чи слід напружуватися Одеси там? Чи можна передбачити дії російського агресора, російських окупантів щодо якихось військових дій у напрямку Одеси і області в цей день? Ну, я думаю, що від військових дій ви більш-менш захищені. А ось е, ракетний удар. Ну тут уже е, на жаль, тре, треба буде тримати. І е, е, ну, но, но більше ніж ракетні удари, е, а також а да, ще може бути робота диверсійно-розвідувальних груп. Ну, це mm -hmm. все но їх її робота буде залежати від ефективності територіальної оборони в самої Одесі. От, так що, крім ракетних ударів, більшого такого воєнного е, впливу на ситуацію в Одесі і регіонах Одеської області, я думаю, що навряд чи буде. Е, і, мабуть, останнє питання на сьогодні до вас олеже, якщо говорити про те, що сьогодні дуже так активно в своїй пропаганді використовує РФ, типу там, і боти, і ті тролі у соцмережах, особливо, чому Україна досі не заявила про війну, не об'явила війну? Тобто, в нас вже понад два місяці війни, ми вже про це з вами говорили на початку повномасштабного вторгнення. Ось зараз. Чому все ж таки ми не об'являємо війну? Тобто, чому, можливо, це для нашої безпеки? Чому це важливо було б, мабуть, зробити? Давайте про це. Ну, дивіться, я думаю, що це суто політичне рішення, і е, відповідь на це питання може дати тільки одна людина в країні. Це президент. Тому що це його прерогатива. А, з точки зору о, ну, з, з, з самих правил ведення війни і міжнародного права дійсно потрібно було б оголосити війну і о, про вже далі в юридичній площині о, стану війни о, продовжувати всю свою діяльність. Але ну в чомусь, от президент так поставив питання. Ну не поставив, повів себе, що на сьогоднішній день досі війна не оголошена. Але, але це жаль, не, щось... не можем... Це б щось змінило Олеже. Якщо б оголосили, це б щось змінило для нас, да, можливо, там суттєво, більш активно би, суттєво... би нам допомагали. Ні, не зо... ну, не тільки допомога. Справа у тому, що стан війни повністю міняє структуру міжнародної політики. Повністю. Ну до речі, якби ми оголосили стан війни, допустимо, всі країни-члени ООН повинні були б і ООН би визнала цей стан. То всі країни повинні були би розірвати стосунки з Російською Федерацією як дипломатичні, так і економічні. Всі договори автоматично анульовуються, і о, ну, це могло би допустимо спричинити колапс в деяких е секторах економіки того ж самого Європейського Союзу. Можливо, це і є причиною е доп... Вони Сьогодні не можуть вирішити відмовлятися від. Російського газу чи та нафти чи ні відмовлятися. Ми сьогодні ми досі, досі є компанії, які не можуть піти і не хочуть точніше піти з ринку Російської Федерації. розумієте тому А стан війни з Росією, ми обидві країни-члени ООН. То змусив би на підставі форс-мажору, до речі, тільки війна входить до форс-мажору. Воєнний стан не входить до форс-мажорних обставин. А от війна, да, і всі договори повинні бути розірвані і всі стосунки повинні бути припинені, посли відкликані. Ось вам і ну одна із причин, чому може бути. Але головний хто може дати на це відповідь, це все ж таки залишається президент і останнє питання до вас, пане Олеже. Днями президент Путін під час свого виступу перед російськими можновладцями не виключив використання стратегічної тактичної ядерної зброї, якщо хтось буде втручатися ззовні у перебіг військової операції. ну ось історичне рішення. Щодо ленд-лізу з боку Сполучених Штатів Америки, а, надання європейськими партнерами нам важкого озброєння. І після цього, як Путін сам не виключив можливого ядерного е, удару, так е, у відповідь на втручання у російсько-українську війну, російські пропагандисти водночас також почали говорити про необхідність нанесення ядерного удару, е, і ну мовляв, програти Україні не можна її треба тільки ось добити і зробити це можна. Е, тільки ядерною зброєю, і після цього бути готовими до третьої світової війни, ось ця вся пропагандистська підготовка. Ми пам'ятаємо як. Починав починалося повномасштабне вторгнення в Україну, і яка риторика на російському телебаченні була у, у пропагандистів? Ось е, використання ядерної зброї Російською Федерацією. Наскільки воно ймовірне на сьогоднішній день? І як ви вважаєте, чи е, полізе він зі своєю ядерною добинкою на нашу територію? Ну, дивіться, я не чую, ну я слухав виступ, там було тільки про молніносну відповідь, він казав. Але він і сказав, що всі рішення стосовно цього вже прийняті. Там не я не чув слово ядерна зброя. Це, це чому я зараз так, це активно зараз просувають у інформаційному просторі да. пропагандисти. Ось так, да, одна, одна пропагандистка в Росії сказала, що якщо. Брати е, програш Україні або Третю світову mm -hmm. війну, то я обираю Третю світову війну. Да, такі заяви лунають, але це пропагандистські заяви. І е, дивіться, ми з вами ну вже говорили про те, що е, ми другі в черзі, Якщо говор, говорити про застосування ядерної зброї, то ми другі. Перші в черги наші партнери, які нам надають допомогу. і е, Якщо хочеш вплинути на треба вплив на ситуацію, то треба впливати не на наслідки, а на причину. А, uh -huh. а головна причина це допомога Україні, яка заважає Путіну здійснити його плани. От, а вже наша перемога це наслідок того, що нам допомогли. Тому я думаю, в першу чергу він буде погрожувати е, західним країнам. Але Дивіться, якщо він не спромігся назвати зброю ядерну зброю ядерною зброєю, а почав там проводити, озвучувати точніше, алігорії в плані там молніносних ударів і молніносного атв'ята, то я скажу, що це говорить про те, що в нього немає рішучості для, для її застосування. А тим більше після заяв таких країн, як Великобританія і Сполучені Штати, що вони оставляють залишають за собою право превентивного удару, причому не обов'язково ядерною зброєю. От е, в, разі, в разі на в разі застосування Росією, а я думаю, що саме і намірів застосування Росією е, ядерною зброєю, то воно деякі гарячі голови охолони особливо в керівництві. А пропагандисти, так, да, вони працюють, вони відпрацьовують свій хліб, і вони будуть зараз е, е, трезвонити на всіх е, гучномовцях, що все завтра застосовуємо. Все завтра, до речі, Путін один, один раз згадав про застосування можливість застосування ядерної зброї, і то постфактум в після анексії Криму в документальному фільмі. Він е, сказав, що да, ми були готові до застосування, але під час операції він про це не говорив. Дякуємо вам. Лежа в чергове долучилися до нашого ефіру. Олег Жданов, воєнний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми так про те, до чого слід готуватися українцям про ситуацію на сході країни, про те, що наразі відбувається в Маріуполі, Маріуполя. Маріуполь продовжує триматися і залишається українським, по про те, що міста вже фактично немає. Тож, друзі, марафон на першому продовжиться за декілька хвилин після невеличкої паузи. Залишайтеся із нами, буде цікаво.